чиста при ньому, то Марія діва, Йосип коло неї, ідуть шукати місця до рідні своєї, то Марія діва, Йосип коло неї, ідуть шукати місця до рідні своєї, марно довго ждали в рідних під дверима, цілі вже тремтіли від вітру і зима, одні не відкрили, другі не прийняли, треті перед ними двері зачиняли, одні не відкрили, другі не прийняли, треті перед ними двері зачиняли, не йшли у гостину, бо їх серце чуло, що вже для Ісуса там місця не було. Пішли геть за місто у яскиню темну, де Марія Діва клякнула на землю. Пішли геть за місто у яскиню темну, де Марія Діва клякнула на землю, а Йосип старенький вийшов ту хвилину, щоб дровна збирати, нагріти яскриню. Вогонь розпалили, щоб тепліше було, щоб дитятко Боже холоду не чуло. Вогонь розпалили, щоб тепліше було, щоб дитятко Боже холоду не чуло. Оглянувся Йосип, ясла засіяли, ангели співають, зірка світить ясно. Тіштеся всі люди, бо Бог народився, за гріхи покайтесь, Він вам все забуде. Тіштеся всі люди, бо Бог народився, за гріхи покайтесь, Він вам все забуде. Маленький Ісусик, Боже дитятко, приходить сьогодні до кожної хатки. Приходить, радіє, кожного втішає. Радуйтеся, люди, Христос ся рождає.